Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині проводять тестування контактних осіб у двох районах області. Це Деражнянський та Старосинявський, де зафіксували спалах COVID-19. Про це розповів перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, саме у цих районах за минулу добу лабораторно підтвердили нові випадки коронавірусу. Це випадок спалаху по Старій Синяві, який у нас виник. Тобто це 9 осіб, які контактні були з попереднім захворівши по Старій Синяві, яким підтвердилось також ковід. Усі ці хворі, вони зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні і на самоізоляції. Тобто їх не госпіталізовували. Один випадок у нас також ще додатково підтвердився по Деражнянському районі. Там захворіла жінка, 72 роки, і вона в середньої тяжкості стані доставлена в Хмельницьку інфекційну лікарню, де вона зараз наразі лікується. Наразі закінчили тестування контактних осіб у Чемеровецькому районі та на Тішині, де спалах COVID-19 стався наприкінці минулого тижня, каже Роман Примуш. Перший Чемеровецький район, в принципі, ситуація вже є стабільною. Тобто ми завершили усі дослідження усіх контактних осіб, всі дослідження проведені. Тобто у нас по Чемеровецькому районі 28 осіб, це найбільший показник в області. Друге – по місту Нетішину. У нас 22 особи захворіли по місту Нетішину. Також завершили ми вже вчора останні дослідження по місту Нетішину. У нас на даний час хворих додатково вже не зафіксовано, тобто у нас було зафіксовано ті, що попередні контактні особи, а також працівник ХС і один працівник охорони ХС. Завершили тестування контактних осіб у Красилівському районі. Тут лабораторно підтверджено 16 випадків захворювання. Ситуація у районі контрольована, додає Роман Примуш. Є кілька осіб, які відмовились від тестування. Поруч будинків, де вони проживають, патрулюють правоохоронні органи. Проводять тестування і контактним особам хворого з Кам'янець-Подільського району, а також працівників лікарні, де перебував чоловік. Наразі всі тести показали негативний результат. На Хмельниччині зафіксували 3 нові випадки COVID-19. Це мешканець Білогірського, Ізяславського та Красилівського районів. Хворі перебувають на амбулаторному лікуванні. За останніми даними, на цю годину, 5 травня, в області 132 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 29 одужало, 7 – летальні випадки. Вчора на цю годину на Хмельниччині фіксували 119 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, найбільше хворих у Чемеровецькому районі – 28 та на Тішині – 22. Відкриття першого на Хмельниччині музею ретроавтівок перенесли. У ньому буде представлений легковий транспорт 50-60-х років минулого століття, який колекціонує хмельничанин Володимир Ковальчук. У колекції є авто радянського виробництва та іномарки. Колекція налічує 64 автомобіля та 40 байків. Подробиці далі. Хмельничанин Володимир Ковальчук 7 років колекціонує ретроавтівки. Деякі екземпляри чоловікові дарують, таких вже 10. Деякі купує за власний кошт. Володимир розповів, з чого все починалося. Це був автомобіль «Москвіч 401». Зайшли по об'яві, і він сам родом, сам зареєстрований як в Донецькому, місті Донецьк, а ми його забирали з Вінницької області, місто Бар. Наймолодше авто у колекції 1997 року випуску. Це «Форд», а найстарішій машині вже 81 рік. Найстарша, мабуть, вона і є найцінніша – це «Опель Олімпія», 1939 року випуску, німецький виробник. Вона унікальна тим, що, мабуть, вже і в Хмельницькій області такої моделі ми не знайдемо. А ціна вона тим, що вона дійсно… Від неї все, вся начинка, від
заводовиробника виробника ще з тих часів. У цьому приміщенні у травні цього року мав відкритися перший на Хмельниччині музей ретроавтомобілів. Проте через карантин ремонтні роботи тут призупинили, а відкриття музею перенесли на невизначений термін. Створити музей ретроавтомобілів – це мрія, ділиться чоловік. Ми розпочали збирати дані автомобілі для того, щоб в майбутньому в місті Хмельницькому створити музей. Щоб на цьому, як і в інших містах, і щоб на прикладні музеї бачити, як розвивався український автопром. Ми цього року нічого не можемо зробити, і, мабуть, не встигнемо зробити. Всього у колекції налічується 64 автомобіля та 40 байків. Це автомобілі 50-60-х років українського та закордонного виробництва – Німеччина, Чехія, Польща. Які саме, розповідає автолюбитель. У нас Вартбург німецький, Істербанк німецький, як музейні екземпляри. Є польська Варшав'янка, є російські Побєди. Ще з часів Радянського Союзу. Є ГАЗ-21 «Волги», є ГАЗ-69, 4 моделі. І також запорожці, москвичі. Відколи розпочався карантин, реставрацію авто призупинили. Щорічний пробіг містом на ретроавто також перенесли. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!